Добрий день! Ось нове дуже цікаве завдання з хімії. За кілька днів Клариса має організувати святкування день народження своєї маленької кузини, і вона пообіцяла їй влаштувати міні-виставку з мильними бульбашками, на яку надихнула надигнула фокусся анфіфіль. Але їй не вдасться виконати головний номер вистави. І вона запитує, як вмістити предмет всередину мильним бульбашки, щоб та при цьому не луснула. Клариса просить тебе знайти для неї рішення і, користуючись нагодою, хоче задати тобі додаткове питання, як вмістити одну бульбашку в іншу. Ці питання потребують проведення пошуків та експериментів, завдяки яким ти зможеш виконати завдання. Надійшли її свої рішення в короткому відео або з хештегом DeFiLAMAP. Будь впевнений у собі і бажаємо тобі прекрасних відкриттів, щоб впоратися з завданням.